Учасниця Революції Гідності Євгенія Матійчук завітала до студії «Нового дня». Доброго ранку. Євгенія, 3 роки тому ви були одним із лідерів нашого місцевого Миколаївського майдану. Чому ви вирішили вийти на майдан і вивести за собою людей? Це було, ви знаєте, що тоді 21 листопада в Києві вийшли на майдан люди. Після того, як стало відомо, що Янукович не буде підписувати угоду про асоціацію в Вільнюсі. І, якось внутрішньо було відчуття, що є підтримка. Взагалі, я до цього якраз повернулася в жовтні 2013 року, повернулася з Брюсселю, я місяць стажувалася в Європейському парламенті. І я не зі слів знала, що таке європейські цінності, знала, як люди, молоді люди там живуть. Так? Я розуміла, в принципі, так, що взагалі там всередині відбувається. Тому коли стало питання про підтримку євроінтеграції, то однозначно для мене, в першу чергу, як для громадянина цієї держави, було це важливо. А далі вже стала ситуація про те, що Янукович не буде цю угоду підписувати. Тобто далі продовження цієї історії фактично для України немає, принаймні на якийсь період, то, звичайно, вирішили, що тут в Миколаєві маємо, тим більше, що тут почали писати якраз дуже активно в соціальних мережах люди, що дивіться, Київ вийшов, пора Миколаєву вийти та підтримувати, тому що люди тут дійсно були, які готові були виходити. І ми так зібралися, на наступний день, вже 22 листопада в Миколаєві вийшли на майдан, нас було там щось трохи більше сотні чоловік, і ми тоді прийняли рішення, що ми лишаємося на ніч. На щастя, знайшлися добрі люди, які принесли нам і їжу, і теплий чай, тому що листопад місяць, не тепла пора вже була. Ми там лишилися і лишилися на наступні 92 дні. Тоді ви навіть зіткнулися з опором від сепаратистів, навіть від миколаївської міліції. Щодо цього було проведено судове розслідування, ви виступали там як свідок. На вашу думку, чи було покарано винних, які намагалися розігнати Миколаївський майдан, які нанесли дійсно збитки людям і були фізичні поранення? Окрім тих людей, тієї людини, яка сьогодні проходить в суді як обвинувачуваний, Шевчук, тодішній начальник управління міліції, тодішньої міліції, міського управління, звісно, те, що він як виконавець цієї справи, звичайно, якби це одна сторона. І там суд дуже затягнутий, але тим не менше йде. Але інша справа – це ті, хто давали накази на цю всю справу. Вони в суді не були представлені, вони в суді не давали ніякі показання. І ці прізвища нам всім зрозумілі. Тоді це були і голова обласної ради Ігор Дятлов, який в кінці січня 2014 року виступив своєю відомою промовою про те, що у Миколаєві заїжджі бандерівці, фашисти і так далі. Тому, як на мене, звичайно, що головні люди не покарані, звичайно, в цій справі. Чи було досягнуто, на вашу думку, ідеалів, за які стояли миколаївські активісти, те, чого вони намагалися досягнути, їхня ідея справдилась? Всі, хто виходили на Майдан, вони хотіли, це було внутрішній поклик, внутрішньої, в першу чергу, внутрішньої свободи, бажання жити в іншій країні, де немає таких ціпків, де є монополія президента на все, і клану навколо президента. Звичайно, цих людей це не влаштовувало, і це в першу чергу один з, я вважаю, і що оця задача, коли Янукович втік з країни, одна задача Майдану виконана. Далі, це зараз, на сьогоднішній день, це все ще продовжується, і от останні 3 роки це теж просто продовжується. Я вам скажу, що Майдан став хорошим прикладом взаємодопомоги для українців, тому що те, що відбувається, те, що сформувалися волонтерські організації, те, що сьогодні дуже багато людей стають проактивними. В моєму оточенні навіть з'явилось дуже багато людей, які до цього жили там своїм життям, займалися своїм бізнесом, своєю роботою. І вже після Майдану, після того, як це все відбулося, коли люди, які там побачили, що є в цій країні люди, які готові своє життя віддати за неї,
то слухай, а що я можу, да? Що я можу зробити? Може, мені пора вже вийти там не тільки там на свій роботі, може мені там варто в цьому будинку там, я не знаю, щось допомогти своїм сусідам, щось створити ОСББ, вирішити питання, що стосується їхнього мікрорайону. Тобто це такі локальні, прості питання. Вони можуть здаватися, що це щось таке дуже мілке в масштабах країни. Але те, що я і вчора говорила на мітингу, що якщо кожен ми будемо працювати над в першу чергу над внутрішньою своєю особистою свободою і над розвитком своїх можливостей, навиків, вкладаючи в цю державу, то і ця держава буде стане сильніше настільки став сильніший кожен її українець. Вчора проходило віче пам'яті Героїв Небесної Сотні, пам'яті Революції Гідності. Хотілося б від вас, як від безпосереднього учасника, як від одного з лідерів цього віче, дізнатися, які думки у звичайних колесів, які прийшли підтримати вас, яка взагалі ситуація в Миколаєві? Тут різні ситуації. Звичайно, хтось розчарувався, хтось тримає тонус, каже, все вдасться. Ну, по-різному, звичайно. Ну, всі живі люди, це все нормально. Єдине, що попри все це, попри якісь внутрішні там свої страхи, попри внутрішні якісь свої розчарування, тим не менше люди в Миколаєві є люди, які активні, які попри якісь перешкоди, вони продовжують працювати, продовжують робити свій вклад, чи то в допомогу армії, чи то в вирішення якихось міських проблем, контроль місцевої влади обласної. І ну, це є в Миколаєві, і це не може не радувати. Я думаю, що це буде тільки нарощувати свої темпи. Життя продовжується, змінюється плин з часом. Хотілося б дізнатися, як змінилося життя саме для вас? Що, можливо, з'явилося позитивного? Для мене ці 3 місяці, мабуть, Майдану, вони ніби півжиття, мені здається, пройшло. Не 3 місяці, а декілька років, тому що дуже багато подій. Змінилося моє оточення по-своєму. Хтось відійшов, хтось новий з'явився, звичайно, це є. Змінилося моє своє самовідчуття в цій державі, тому що я точно переконалася в себе, що я точно буду жити тут, і я хочу вкладати всі свої можливості, всі свої знання, всі свої навики, розвиваючи їх, да, і вкладаючи те, щоб тут, в цій країні, було краще жити мені, моїм дітям, і тим людям, з якими ми разом тут живемо. І я для себе точно зрозуміла, і Майдан це показав для мене, що особливістю Майдану було не просто там сила, ціль кинути Януковича, а силою Майдану ще було і те, що ми взаємодопомога постійна була. Ми служили один одному по факту. І от це служіння один одному кожного дня, воно і от, мені здається, що це найголовніше. Коли ми розуміємо, що я свої навики, вміння віддаю іншим. Від цього отримую задоволення, іншим приношу користь. Оце головне. Хотілося б ще наостанок почути від вас декілька слів звертання до миколаївців, українців, для того, щоб, можливо, трошки заохотити, можливо, трошки підтримати те, що зараз у вас на серці, ви можете звернутися. Я би хотіла сказати, що в ці дні, сьогодні пам'ять річниці розстрілів на Майдані, я хочу, щоб кожен українець так на хвилинку задумався, згадав тих хлопців, яких було вбито на Майдані, і розумів, що вони так само були прості, звичайні українці, як і кожен з вас, які не бояли, які боялися і пішли з дерев'яними обладунками, які попри ці подолали цей страх. І кожного дня у нас, у мене, у вас виникає дуже багато, з'являється викликів, страхів. І згадуючи те, що вони віддали найцінніше своє життя, просто давайте будемо боротися з нашими страхами і наші виклики долати. І в нас все вийде, я впевнена. Дякую вам. Нагадую нашим телеглядачам, що до студії нового дня завітала учасниця Революції Гідності Євгенія Матійчук.